повертається в школи. А я вже була ще в хаті. 77-річна жителька села Лимани Надія Вайсман привезла свою допомогу українським захисникам. Жінка каже, що не залишається осторонь від такої ініціативи від початку війни в країні з 2014 року. Сьогодні принесла власноруч зроблену консервацію. Що принесла? Принесла огірочки. І зараз вітамінів мало, то я принесла виноградний томатний сок. Чую, що люди зносяться щось нашим воїнам. І я хочу не відстати від людей через те, що я знаю, як служиться, так служили наші батьки, і так наші матері чекали наших батьків. Окрім передачі від Надії Вайсман, в Лиманівській сільраді назбирали ще декілька коробок з їжею. Сьогодні їх кількість більшає. Оце нам передали наш житель Ткачук Віктор. Він пасічник. Це він передав солдатам, щоб солдати смаколики поїли, попробували, так? Щоб захищали нашу країну. Так? А це ми, жінка, зібрали консервацію, вітаміни, щоб наші солдати пробували не тільки кашу, ну і своє. Допомогу збирають у всіх селах громади. Спочатку в місцевих сільських радах, потім звозять або до Галицинівської ради, або напряму віддають волонтерам. Окрім продуктів, в громаді збирають допомогу для дитячих будинків у прифронтовій зоні. Для дитячих будинків збираємо іграшки, канцелярські товари, навіть одяг, який є в разі необхідності. Тому ми допомагаємо на будь-який клич волонтерів. Одного часу дуже багато ми плели сіток, допомагають школярі, допомагають люди, допомагають працівники клубів. От. І, до речі, це все об'єднує нас, які знаходяться далеко від воєнної зони. З Галицинівської сільради виносять коробки та пакунки, які збирали в місцевих школах. Їх вантажать в мікроавтобус та відвезуть на базу, де формується вантаж. Збирає, рахує, розподіляє все це Людмила Семенюк з псевдо «Вовчиця». Вона живе в Мішково-Погорілівській громаді. Волонтерством займається з 2014 року. Каже, в середньому за один заїзд на нуль вдається розвести 2-3 тонни такої допомоги. По різних точках та бригадах. Цей вантаж повезуть на схід 4 березня. 12 часов ночі ми загружаємося вночі. О 12 годині ночі ми завантажуємося і їдемо. Перше в нас Мар'їнка, це наші добробати там. І поряд стоїть бригада ЗСУ. І їдемо далі під Пєски, під Авдіївку, під Верхньоторецьке. Ми були там 6 лютого. Кажуть, треба цвяхи, треба скоби. Хлопці укріплюються, треба ковдри, треба матраци. Потрібні ланцюги та бензопили, бо в дровах багато уламків. Ці дрова пилять і ланцюги розлітаються. Людмила Семенюк розповідає, що першими військові розбирають дитячі малюнки та поробки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаївщина.